Кількість звернень до поліції за минулий рік збільшилася в рази. Про це кажуть безпосередньо правоохоронці і розцінюють таку тенденцію, як ріст рівня довіри до них. Тим часом правозахисники запевняють, що реальний рівень довіри можна зрозуміти лише методом соціального дослідження. І його, до речі, вже провели. Результати вивчала наша Анжеліка Кальченко. Ми розпочали з того, що офіційно змінили в цьому році критерії оцінки роботи поліцейського. І першим критерієм оцінки стала саме довіра населення до поліції. Протягом 2018 року до поліції надійшло понад 8 мільйонів звернень громадян. Це вдвічі більше, ніж було ще 5 років тому. А це означає, що люди стали довіряти нам більше. Саме про це звітував голова Нацполіції Сергій Князєв на підсумковому брифінгу про роботу поліції у 2018 році. А от на думку представників Харківського інституту соціальних досліджень, у поліції трохи не договорюють. В інституті провели опитування серед 19,5 тисяч людей в усіх областях України. Кількість тих, що довіряють, порівняно з 2012 роком, трішки зросла на 4%. Але в той же час кожен другий не довіряє поліції, тобто 50% не довіряють. І поліції є над чим працювати ще роками. Правозахисники стверджують, враховуючи, що дослідження масштабне і охопило думки не тільки в великих містах, висновки, які можна винести з нього, можуть стати досить корисними для керівників у Нацполіції. Для того, щоб справді запровадити нову систему оцінки ефективності, заснованої на цих дослідженнях, необхідно провести навчання серйозне топ-менеджменту Національної поліції, щоб керівники райвідділів, там, де в районах провели, обласних управлінь, штабів обласних управлінь, розуміли, що їм робити з отриманими даними, як трансформувати отримані цифри в їхні конкретні кроки по поточній діяльності поліції. Слід відмітити і те, що в інституті досліджень звітують, поліція має 30,4% довіри від населення. Тобто майже кожний третій довіряє. І серед державних інститутів, якщо не враховувати Збройні сили, які традиційно в Україні номер два за довірою, то сьогодні поліція – той інститут, якому довіряють найбільше.